На телефонному зв'язку зі студією громадського зараз є В'ячеслав Філін-Власенко, комбат Донбас, Україна. В нього ми запитаємо про те, чи зберігається режим тиші у Мар'їнці. Добрий вечір, пане В'ячеславе. Отже, скажіть, будь ласка, в штабі АТО повідомляють, що в цілому режим тиші зараз дотримується, але поодинокі обстріли таки відбуваються. От що стосовно Мар'їнки, розкажіть, яка ситуація зараз там? Доброго дня. Значить, у Мар'їнці, в принципі, штаб АТО говорить правдиву інформацію. Загальна обстановка стабільна. Поодинокі обстріли провокуючі є вночі сьогодні в першій годині. По нам працював, по наших позиціях працював снайпер з великокаліберної зброї 12,7. І в третій годині 30 хвилин вівся обстріл вже з ДШК, з крупнокаліберного кулемету. В основному обстановка стабільна. І за цей час, що з 1 вересня було оголошено перемір'я, таких перемір вже достатньо було раніше. Проросійські бойовики використовують це для укріплення своїх позицій, підбираються ближче до нас. Якщо раніше ми мали змогу їх відганяти, то зараз вони укріплюються, будують фортспоруди, проводять заміну особового складу на своїх позиціях. Тому певні складнощі можуть бути і в майбутньому. Скажіть, будь ласка, пане В'ячеславе, чи є якісь провокації, як на них реагують ваші бійці? В основному, якщо ми бачимо, фіксуємо, особливо в нічний час, підхід груп супротивника, ми освітлюємо цю місцевість ракетами, показуємо, що ми їх бачимо, і вони відходять назад. Дякую вам, пане В'ячеславе, за інформацію, за те, що знайшли час з нами поспілкуватися.